Тому сьогодні з Мариною Миколаївною ми вирішили поговорити про старий добрий препарат колхіцин з позиції і ревматолога, і кардіолога. Шановні колеги, є препарати, які не мають терміна давності. До них відноситься, власне, колхіцин. Це найстаріший лік, який не втратив актуальності і ніші і сьогодні. За кількістю публікації, які присвячені цьому препарату, можна сказати, що цікавість до нього не падає. Передусім, це гострий подагричний артрит і подагра, хвороба Бехчета, це ревматологічне захворювання, сімейна середземноморська лихоманка, амілоїдоз, перикардит, серцево-судинні захворювання і COVID-19. Безвременник або пізньоцвіт – це колхікум аутумналі, це джерело, рослина, джерело, з якої добувають колхіцин. Я відразу почну зі складного. Механізм дії колхіцину. До нього зараз привернута надзвичайно велика увага. Це по-перше, а по-друге, власне, механізм дії колхіцину, він виявився унікальним не тільки для ревматологічних, але і кардіологічних захворювань, атеросклерозу, гострого коронарного синдрому і нової коронавірусної хвороби, як виявилося. Так ось, колхіцин взаємодіє з тубуліном нейтрофілів і порушує динаміку збірки мікротрубочки. Мікротрубочки – це ключові компоненти цитоскелету. Вони складаються з гетеродимерів, оцих от бета-тубуліну. Пригнічення динаміки мікротрубочка в клітинах блокує механізм і поділу клітин при мітозі, що призводить до загибелі клітин. В еукаріотичних клітинах оці от мікротрубочки, вони утворюють таку стабільну міжфазну мережу. І мікротрубочки приймають участь в різних клітинних процесах, таких як поділ клітин, підтримка форми клітин, передача сигналів, міграція клітин, клітинний транспорт. І пригнічення динаміки мікротрубочок в клітинах якимось мікромолекулярними інгібіторами, якими є колхіцин, блокує механізм поділу клітин при мітозі і призводить до загибелі клітин. Отже, саме з цим механізмом дії пов'язані протизапальні ефекти колхіцину. Це дезінтеграція мікротубул, нейтрофілів і макрофагів і інгібування їх міграції. І водночас це блокування внутрішньоклітинних процесів. Ви знаєте, коли ми оголосили назву нашої зустрічі, нашого семінару з Мариною Миколаївною, нам на Фейсбуці лікарі написали, про що ви будете говорити, який колхіцин, це взагалі отрута. Але, шановні колеги, ми дуже часто зустрічаємося в медицині з тим, що одна і та ж молекула може бути як ліком, так і отрутою. І все залежить від дози. Механізми дії колхіцину, вони залежать від тієї концентрації, в якій ми застосовуємо даний препарат. Дійсно, він може бути отрутою, а в інших випадках, в мікромалярних, наномалярних концентраціях, він є дієвим медикаментозним препаратом. От, основний механізм дії – це все-таки дезінтеграція мікротубул нейтрофілів і інгібування їх міграції. З іншого боку, в мікромалярних концентраціях він пригнічує інфламасом залежну активацію каспаз. Ми будемо говорити сьогодні про цей складний, але якщо розберемося, то простий механізм протизапальної відповіді клітини чи запальної відповіді клітини. В наномалярних концентраціях колхіцин блокує вивільнення хемотоксичних факторів нейтрофільними лізосомами. А в високих концентраціях він впливає на експресію генів. І ось мультимодальні ефекти інгібування полімеризації мікротрубочок колхіцином. Це добре описано в літературі. Я хочу звернути вашу увагу на роки цих робіт. Тобто це вже 20, а можливо і 30 років, як відомі дані по механізму дії колхіцином.
Тобто це гальмування утворення інфламасом, це пригнічення експресії нуклеарного фактора КПБ, це зменшення кількості рецепторів тумор-некротизуючого фактору, це зменшення експресії LEE-селектину, це пригнічення утворення супероксидних аніонів, це переривання процесу дегрануляції тучних клітин і багато-багато іншого. Але все, я вже говорила, все залежить від дози. Ті дози, які ми застосовуємо в ревматології і кардіології, це низькі дози. І при застосуванні низьких доз якраз опосередковується той механізм колхіцину, який спрямований на пригнічення дії мікротубул, мікротрубочок. Виявляється протизапальний ефект, який ми і використовуємо. При високих дозах при застосуванні, а високі дози ми використовуємо в лікуванні амілоїдозу середземноморської лихоманки, там включається вже генетичні механізми, тобто пригнічення експресії генів на рівні РНК і пригнічення експресії прозапальних генів. Коли ми говоримо про колхіцин, ми повинні, звичайно, розуміти про міжлікарські взаємодії, і не можна застосовувати колхіцин от з цими препаратами, які представлені на даному слайді. Це інгібітори P450 цитохрому і модулятори П-глікопротеїну. Тобто, призначаючи цей препарат, колхіцин з тією чи іншою метою, ми мусимо з'ясувати у пацієнта анамнез прийому лікарських препаратів. Ну, щодо цих препаратів, передусім це протигрибкові антибіотики, це деякі макроліди, це амітріптилін, дігоксин, доксірубін, тобто протипухлинні препарати, це вірапаміл, прогестерон, лапірамід, сімвастатін з групи статинів. Говорячи про гострий напад подагри, ну, ось так от вона виглядає. Я думаю, що кожен лікар хоча б раз в житті бачив і зустрічався з гострим нападом подагри. Я дозволю собі нагадати клініку класичного нападу подагри, що це гостра суглобова атака. Як правило, вона починається раптово, серед повного здоров'я, переважно вночі або рано вранці. Характеризується високою інтенсивністю больового синдрому. І больовий синдром є настільки виразним, що найменше доторкання до ділянки запаленого суглоба викликає нестерпний біль. Пацієнти лежать і вони навіть ногу виносять за межі простирадла, тому що будь-яке доторкання до запаленої ділянки, доторкання навіть простирадла, легкої тканини викликає біль. Швидке наростання місцевих симптомів, що сягає максимуму через декілька годин, і набряк ділянки суглоба, гіперемія шкіри може бути настільки виразною, що може навіть нагадувати флегмону. Ну і гострий подагричний напад має тенденцію до саморозрішення, повний спонтанний зворотний розвиток через 3, 7, 10 днів, ну кому як повезе. За частотою ураження улюбленою локалізацією є перший плесно-фаланговий суглоб, це класика гострого подагричного артриту, але також з певною частотою уражається його мілково-ступневий суглоб, колінне, суглоби склепіння ступні, але зрештою можуть і інші суглоби втягуватися в патологічний процес. Ось так виглядає патогенез подагричного запалення. Кристали сечової кислоти, які відкладаються в ділянці суглоба і суглобових клітин, вони фагоцитуються. Фагоцитуються передусім тими клітинами, які є вже. Це клітини синовіальної оболонки насамперед. Наковтавшись цих кристалів сечової кислоти, синовіоцити починають секретувати цитокіни, вони викидають інтерлікін 1, інтерлікін 8, інтерлікін 6 і 18. Всі ці цитокіни водночас є факторами
такими хемоатрактантами. Вони призивають це вогнище запалення нейтрофіли. І нейтрофіли дуже радо і активно мігрують в ділянку запалення, починають знову такі фагоцитувати кристали сечової кислоти і запускають каскад запальних реакцій. Активується комплемент, викидаються протеолітичні ферменти, вільні радикали, простагландини, лейкотрієни, цитокіни. І виникає запалення. Так ось, колхіцин, власне, він розриває ось цей от процес виникнення гострого подагричного запалення на етапі блокування міграції нейтрофілів. Вони просто не доходять в ділянку цього запалення. От хемотаксис нейтрофілів – це точка прикладання діяння колхіцину. Ще один складний механізм, він новітній механізм, але я хочу сказати, що останнім часом ми все більше і більше говоримо про такі структури, як інфламасоми. Само слово говорить про те, що це пов'язано із запаленням, inflammation, інфламасома. А назва походить, ну скажімо, в медицині оці закінчення ома, це рібосома, лізосома, це підкреслює, що це якесь внутрішньоклітинне утворення. Так ось, кристали моноурату натрію, коли вони попадають всередину синовіоцитів, макрофагів, нейтрофілів, вони запускають процес збірки оцієї інфламасоми. Вони активують каспазу 1, яка приймає участь у формуванні інфламасоми. Що така інфламасома? Це мультипротеїновий комплекс, який активується каспазою 1 і індукує процесінг прозапальних цитокінів. Ну і врешті-врешт утворення оцього утворення цієї інфламасоми сприяє активації запальних реакцій. Ось так от виглядає інфламасома. Ще раз скажу, що вона не існує в клітинах. Існують в клітинах окремі її компоненти. І тільки під впливом якихось зовнішніх стимулів іде її збірка. Це багатобілковий олігомерний комплекс, який відповідає за активацію запальної відповіді. Що запускає збірку цієї інфламасоми? Звичайно, кристали моноурату натрію. Але і, зверніть увагу, холестеринові кристали, мікробні продукти, різні частинки, гіпоксія, змертвілі клітини, розлади дихання. І, власне, на платформі цієї інфламасоми відбувається процесінг переходу про інтерлікіну 1 в інтерлікін 1. Тобто всередині клітини немає ось цих от цитокінів вже готових до викиду, да, з прозапальними властивостями. Вони дозрівають, вони переходять в активну форму в результаті процесінгу. І ось цей перехід в активну форму якраз забезпечує нам інфламасома. Про інтерлікін 1 переходить в інтерлікін 1, про інтерлікін 18 перетворюється на інтерлікін 18 і розвивається активна запальна реакція, ну, яка має і клінічне таке відображення в вигляді гострого нападу подагри. Колхіцин має дійсно унікальний механізм дії, він впливає на ось ці от всі різноманітні і інтимні механізми розвитку запального процесу. Передусім, мікротрубочки нейтрофілів. Нейтрофіли просто не доходять в вогнище запалення і, звичайно, переривається оцей каскад запалення. А ті нейтрофіли, які вже дійшли, то колхіцин блокує ось ці от Е і селектин, тобто фактори адгезії, тобто фактори, якими кріпляться макрофаги. Вони впливають на, колхіцин впливає на презентацію антигену, на виділення супероксидних радикалів, на ось цей процесінг утворення інтерлікіну 1 і інтерлікіну 18, тобто він блокує утворення інфламасом всередині клітини. Ну і ось клінічний випадок, який би я хотіла сьогодні представити, містер Ікс.
йому 57 років, він страждає на подагру, він знає про це. Рівень сечової кислоти він не контролює, хоча ті показники, на які він вказував, це надвисокі рівні сечової кислоти. Напади в нього 3-4 рази на рік, він самостійно їх знімає нестероїдними протизапальними препаратами насамперед. Але в анамнезі в нього не контрольована артеріальна гіпертензія. Препарати він також приймає нерегулярно. Це мужчина з ожирінням другого ступеня. І він знаходиться в відділенні інтенсивної терапії з приводу реваскуляризації коронарних артерій через інфаркт міокарда. Тобто ось таке легковажне, можливо, відношення до і артеріальної гіпертензії, і до подагри призвело до гострої коронарної події. Але давайте подивимося, які є дослідження. Да? У цього хворого ми бачимо з вами прояви гострого коронарного синдрому. Так? І якраз це є у нас заднєбазальний відділ. І на ехокардіографії гіпертрофія лівого шлуночка, фракція 45%, гіпокінез задньої базальної стінок і діастолічна дисфункція другого типу, псевдорелаксація. Але все ж таки сатурація 95% і підвищений тропонін. І у хворого діагноз – ішемічна хвороба серця, гострий коронарний синдром з елевацією сегмента СТ 19 травня 2020 року, заднєбазального відділу лівого шлуночка, атеросклероз коронарних артерій, що підтверджується коронаровентрикулографією від 19 мая 2020 року, гостра тромботична оклюзія правої коронарної артерії і первинне стентування правою коронарною артерією хворому був поставлений один непокритий стен. Серцева недостатність – ноль. Але на третій день після інтервенційного втручання виник гострий напад подагри. Прошу, Ірина Юрівна. Да. Ну, все як завжди. Перший плесно-фаланговий суглоб, дрібні суглоби плесне, скліпіння стопи, запалені м'які тканини, сечова кислота на момент цього була 456, а зі слів пацієнта раніше було близько і 600 мікромоль на літр. Шановні колеги, я хочу сказати, що це невірна тактика визначати рівень сечової кислоти під час нападу і будувати якусь діагностичну лікувальну стратегію, власне, на цих показниках. Тому що під час гострого нападу подагри рівень сечової кислоти завжди нижчий, ніж зазвичай. Тому що, зрозуміло, всі кристали сечової кислоти, вони пішли в тканини, викликали там запалення, і в крові концентрація сечової кислоти зменшується. Тому у пацієнта зараз 456 мікромоль на літр, можемо припустити, що в міжприступний період у нього набагато вище показник. Креатинін 112, швидкість клубочкової фільтрації 67, для нас це важливо для вибору препарату для лікування такого пацієнта. Ну і яскраво виражений больовий синдром за візуальною аналоговою шкалою, це 7 балів, це сильний біль. Все, що вище 6 балів, оцінюється як сильний больовий синдром. Оце от такі чудові ніжки нашого пацієнта, ну, відразу видно, да? Мене як ревматолога запросили до відділення інтенсивної кардіології, що робити з пацієнтом. Він проходить реабілітацію з приводу гострої коронарної події і коморбітний стан, гострий напад подагри. Що обрати для зняття гострого нападу подагри? Ну і, шановні колеги, головний принцип, головна теза терапії гострого нападу подагри – розпочати лікування якомога раніше. Вважається, що лікування розпочати в перші 24 години від старту гострого нападу подагри полегшить нам і зняття самого приступу, і подальший прогноз пацієнта, і так далі. Для зняття гострого нападу подагри у нас є три групи препаратів. Ну, передусім, колхіцин, нестероїдні протизапальні препарати і глюкокортикоїди.
Ось ця схема, хочу її вам ще раз показати, вона достатньо відома. Європейська асоціація протиревматичної ліги ЄУЛАР в 2016 році запропонувала рекомендації з менеджменту пацієнтів з подагрою, зокрема з гострим нападом подагри. Ось так от виглядає схема вибору чи алгоритм вибору препаратів для купірування гострого нападу подагри. І ось ця теза, розпочати лікування якомога раніше, вона йде такою червоним шрифтом і основним принципом через усі рекомендації. Терапія залежить від тяжкості, кількості уражених суглобів і тривалості атаки. На що ми звертаємо увагу? Передусім на ниркову недостатність, тоді ми не можемо призначити і колхіцин, і нестероїдні протизапальні препарати. Звичайно, ми приймаємо до уваги ось ці прийом інгібіторів П450 і П-глікопротеїну. Тоді ми не можемо призначити колхіцин, але у нас препарат, пацієнт взагалі нативний, він нічого не приймав до цього моменту. І ось препаратами вибору у нас є колхіцин, нестероїдні протизапальні препарати і глюкокортикоїди. Ще одні рекомендації американської колегії ревматологів ICR 20-го року, які також вказують, що використовувати колхіцин, НПЗП або глюкокортикоїди як препарати першої лінії, вони мають перевагу. Вибір повинен здійснюватися на основі індивідуальних чинників і переваг пацієнта. І низька доза колхіцину настійно рекомендується в порівнянні з високою дозою колхіцину. Шановні колеги, ми не можемо пацієнту призначити нестероїдні протизапальні препарати, хоча з анамнезу і попередньо він говорив, що завжди знімав напади подагри застосуванням нестероїдних протизапальних препаратів. Але ви всі добре знаєте, що під час гострих коронарних подій призначення будь-яких нестероїдних протизапальних препаратів не рекомендується. Їх застосування слід відкласти на термін від 3 до 6 місяців. Тому препаратом вибору, стартовим препаратом у нас звичайно є колхіцин. Яка тактика призначення колхіцину при гострому нападі подагри? Відразу, як тільки почався приступ, пацієнту потрібно прийняти дві таблетки, а таблетка містить 0,5 мг, тобто пацієнт приймає 1 мг колхіцину, через годину ще 0,5 мг. І на наступний день, і в наступні дні до зняття нападу пацієнт отримує по одній таблетці 3 рази на день, по 0,5, 3 рази на день до купірування гострого нападу. В лікуванні гострого нападу подагри є такий принцип, це таблетка в кишені. Тобто рекомендується мати пацієнтам-подагрикам, які схильні до гострих нападів подагри, або в аптерці, або в портмоне, або в кишені. Препарат, який можна використати для зняття гострого нападу подагри. Тому що якщо є схильність, то цей напад може виникнути будь-де. Можливо, в потягу, коли пацієнт повертається з відрядження. Можливо, зараз це не актуально, але тим не менше. Це будь-де у від'їзді або навіть вдома. Цей препарат треба мати обов'язково під рукою. Pill in pocket, тобто таблетка в кишені. Це один із основних принципів для подагриків. Так от, власне, колхіцин прекрасно підходить для цієї мети. Це таблетка, яку потрібно мати в своїй аптеці всім подагрикам. Декілька слів взагалі про застосування колхіцину. В ревматології це один із таких затребуваних препаратів. Сімейна середземноморська лихоманка, можливо, вона не так поширена у нас в країні, але зважаючи на міграцію населення, ми частіше почали з нею зустрічатися. Так ось колхіцин – це основа лікування даного захворювання. Колхіцин застосовується в лікуванні хвороби Бехчета. Це один із системних васкулітів, і в 2008 році колхіцин вперше увійшов в рекомендації з менеджменту цього захворювання.
Але, зважаючи на унікальний механізм дії колхіцину, на блокаду ось цих от нейтрофілів і їх стану їх мікротрубочок, з'явилися такі гіпотези, а чи не може бути колхіцин корисним в профілактиці серцево-судинних подій. І гіпотеза, от на чому вона базується, це те, що присутність активованих нейтрофілів в атеросклеротичних бляшках у пацієнтів з нестабільною коронарною хворобою підвищує ймовірність того, що гальмування функції нейтрофілів колхіцином може знизити ризик утворення нестабільності бляшок і тим самим поліпшити клінічні результати у пацієнтів зі стабільною ішемічною хворобою. Ви пам'ятаєте, що холестеринові кристали, вони можуть індукувати, запускати процес утворення інфламасоми, а відтак і запальної відповіді клітини на будь-які тригери, на будь-які втручання. І ось, власне, присутність нейтрофілів в атеросклеротичній бляшці, воно є такою дійсно привабливою мішенню, чи не попробувати колхіцин в лікуванні серцево-судинних захворювань. От атеросклероз як запалення, яке не розв'язується. Ми давно говоримо про те, що атеросклероз характеризується low grade, тобто низькоінтенсивним запаленням. А з іншого боку, я читала такі хвороби, що атеросклероз розглядається як кристалічна хвороба, тобто там є кристали холестерину, які є тригерами для запуску автозапальних процесів. Ірина Юріївна, якраз ось таке дослідження відносно впливу колхіцину як протизапальне препарат для гострого інфаркту міокарда. Це пілотне дослідження, але ми бачимо з вами, що знижується рівень тропаніна Т і знижується рівень МБ-КФК. Тому це дійсно перспективи для застосування колхіцину, вони вже були і раніше. Але зараз ми знаємо з вами, що на Європейському конгресі кардіологів це було дослідження і докладено. І тому прошу, продовжуйте, якраз розповідайте нам про це дослідження. Дякую. Так. Ну, перші дослідження щодо колхіцину в профілактиці серцево-судинних подій, вони прозвучали ще в 2013 році. Клінічне дослідження з проспективним рандомізованим сліпим дизайном кінцевих точок 532 пацієнтів зі стабільною ішемічною хворобою. Вони отримували аспірін або клопідогрель, статини і плюс колхіцин 0,5 мг в день, тобто маленька така підтримуюча доза. І ось первинна кінцева точка – це загальна частота гострого коронарного синдрому поза лікарняної зупинки серця або некардіоемболічного ішемічного інсульту. Зверніть увагу, як статистично достовірно розходяться криві, власне, у тих пацієнтів, які приймали додатково колхіцин. І ось первинна точка, вона зустрічалася у 5,3% пацієнтів, які отримували колхіцин, і у 16%, тобто більше ніж в 3 рази підвищена, у тих пацієнтів, які не отримували колхіцин. Колхіцин прекрасно працював і знижував усі оці от досліджувані показники і у пацієнтів з нестабільною стенокардією, з гострим інфарктом міокарда, з гострим коронарним синдромом, стентовані, не стентовані. І в 2019 році вже вийшло більш крупне дослідження, яке називалося «Калкот». Це Монреальський університет займався. Дослідником, першим автором був Жан-Клод Тардів. Запам'ятайте це прізвище, ми ще сьогодні до нього повернемося. Жан-Клод Тардів. На конгресі Європейського товариства кардіологів в 2019 році, це останній конгрес, який відбувався наживо, доповідалися результати цього дослідження Калкоти. Вони дійсно були такі революційні. Тобто всього 4745 пацієнтів, які нещодавно перенесли інфаркт міокарда, отримували 0,5 мг на добу колхіцину або плацебо.
Так ось, через 23 місяці прийому препарат зумовив зниження ризику серцево-судинних подій на 5,5%. Порівняно з 7,1% у контролі. Ну і останнє дослідження, яке дійсно такий переворот провело в кардіології, на останньому конгресі Європейського товариства кардіологів доповідалися, Ладока-2, і ви бачите, що в логотипі цього дослідження є квіточка осіннього пізняцвіта, тобто як джерела колхіцину, тобто низькі дози колхіцину для вторинної профілактики кардіоваскулярних захворювань. 5522 пацієнти отримували або не отримували колхіцин в низькій дозі 0,5 мг на добу. І застосування, власне, колхіцину призвело до таких разючих змін первинної кінцевої точки. Це зниження кардіоваскулярної смертності, і інфаркту міокарда, і ішемічного інсульту, і коронарної реваскуляризації, зумовленої ураженням коронарних артерій. Перша подія кінцевої точки мала місце у 6,8% пацієнтів, які приймали колхіцин, і у майже 10% пацієнтів, які були в групі плацебо. Вторинна кінцева точка також перемога колхіцина, тобто менша кількість кардіоваскулярної смертності, інфаркту міокарда і ішемічного інсульту. Ну і ось ранжування вторинних кінцевих точок, можливо, краще воно буде сприйматися в такому цифровому варіанті. Тобто сукупність вторинних точок, кардіоваскулярна смерть, інфаркт міокарда, інсульт, при колхіцині 4,2%, в групі плацебо 5,7%, достовірна різниця, інфаркт міокарда або реваскуляризація внаслідок ішемії 5,6% в групі колхіцину, 8,1% в групі плацебо, статистично, високостатистично достовірна різниця, і так майже по всім ось таким от показникам. Тому вимальовується, Марина Миколаївна, новий тренд в кардіології: аспірін, статин і колхіцин. Я не знаю, як кардіологи ще відносяться до цього, але така трійка препаратів, вона виявляється досить революційною. Я не знаю, наскільки медичне суспільство готово до неї. Ну, ми чекаємо, будемо чекати на нові рекомендації без підйому сегменту СТ, з підйомом, тому що нам треба буде, щоб все ж таки це було узгоджено. Так? Поки що це такі пілотні проекти. Але, Ірина Володимирівна, мені дуже цікаво було, що колхіцин може навіть фібриляцію передсердь, возвратну після впливу на ізоляцію вен. Ми бачимо з вами 274 пацієнта було обстежено, увійшли 223 пацієнта, і протягом 3 місяців пацієнти отримували якраз колхіцин. Так? І ми бачимо з вами, що ті, хто ось виживання за Каплана-Мейером, ми бачимо з вами, що хто отримував колхіцин, було менше подій. І виживання було краще після одноразової процедури абляції. Ну, ще одне дослідження, да? Ми бачимо з вами хворі, які були прооперовані, якраз вони пілотне таке дослідження, ми бачимо з вами, що знову виживання у цих хворих, таракальна хірургія, у яких була, і нові випадки фібриляції парацерд і тріпотіння парацерд достовірно ми бачимо з вами менше. І частота рецидиву фібриляції парацерд у пацієнтів, які отримували колхіцин, становила 31,1%, а проти 49,5%. Тобі ж доведено відносне зниження ризику на 37%. І знову ж таки International Journal of Cardiology нам демонструє, що після процедури фібриляції парацерд, лікування хірургічного, ми бачимо з вами якраз
яким чином метааналіз показує рандомізованих контрольованих трайлів, показує, що все ж таки перевагу колхіцину. І знову ж таки, це дослідження з Тегерану, дуже цікаво, що низькі дози колхіцину, вони навіть профілактику фібриляції передсердь у хворих, кому робили після аортокоронарне шунтування. Низькі дози колхіцину для профілактики фібриляції передсердь після аортокоронарного шунтування. Подвійне сліпе клінічне дослідження. Ну і наш хворих. Ну, як і ви казали, ацетилсаліцилова кислота обов'язково, інгібітор АДФ-рецепторів. Ну, що це? Це тікаглілор, це клопідогрел, прасугрель ось буде реєструватися, це статин обов'язково, це блокад ренін-ангіотензинової системи, тому що у нашого хворого ще й був і артеріальна гіпертензія, це антагоніст мінерал-кортикоїдних рецепторів, тому що знижена була фракція викиду. Ну і, Ірина Юрівна, колхіцин диспорт. Да. Як ви скажете? Я ще буду говорити про це. Якось у нас особливої дружби в Україні з колхіцином не складалося. Препарати приходили, фірми приходили на наш фармацевтичний ринок і йшли, і ми навіть не встигали слідкувати, коли препарати з'являлися і коли вони зникали. Тому, можливо, у нас немає великого такого досвіду користування колхіцином, немає звички лікування колхіцином. Хоча Європа, Канада, Америка надзвичайно широко використовують цей препарат в лікуванні, ну, передусім подагри і гострих запальних станів в ревматології, а тепер виявляється і в кардіології. Тому в даній клінічній ситуації, зважаючи на гострий коронарний синдром, зважаючи на кардіологічний анамнез і гострий напад подагри, пацієнту ми рекомендуємо застосувати препарат Colchicum Disper. Це той препарат колхіцину, який є вже стабільно на нашому ринку. Давайте знайомитися. Схема звичайна, я вже сьогодні про неї говорила. Дві таблетки відразу після початку нападу, через одну годину одну таблетку, і з наступного дня по одній таблетці три рази на добу до зняття нападу. І далі тривалий профілактичний прийом, одна таблетка в день. Але виявляється, в даному клінічному випадку колхіцин буде профілактувати не тільки гострі напади подагри, але і можливі якісь повторні кардіоваскулярні події у даного пацієнта. Ну і те саме нове, яке з'явилося зовсім недавно і, можливо, неочікувано, хоча я як ревматолог, я знала, що це дослідження триває в Канаді, в центрі, Монреальському центрі серцево-судинних захворювань і серця. Дослідження стартувало 23 березня. 4159 пацієнтів були залучені до нього з підтвердженим діагнозом COVID-19. Дослідження називається Кол-Корона, колхіцин і коронавірусна хвороба. Колхіцин призначали по 1 міліграму, тобто 2 таблетки в день, 3 дні. Надалі по 0,5 міліграм до 1 місяця порівняно із плацебо. Старт розпочинався відразу після появи перших симптомів респіраторного захворювання. Монреальський інститут серця 22-го серця оголосив позитивні результати. Зверніть увагу, зниження первинної кінцевої точки госпіталізації смерть на 21%, госпіталізації на 25%, ШВЛ на 50% і смертності на 44%. Ось Жан-Клод Тардів, який Калкот дослідження очолював, він очолював дослідження Кол-Корона, він директор науково-дослідного центру Монреальського інституту серця, і він сказав, що наші дослідження показують ефективність лікування колхіцином для запобігання явища цитокінової бурі і зменшення ускладнень, пов'язаних із COVID-19. І ми раді запропонувати перші в світі ліки, хоча це все сказано з такою обережністю після висловлювань екс-президента Трампа стосовно гідроксихлорохіна в березні місяці.
місяці, коли був дійсно бум, препарат зник, і навіть наші ревматологічні пацієнти, це дійсно була біда і великий виклик для нас, тому що є ті групи пацієнтів, які гідроксихлорохін приймали постійно, і абсолютний дефіцит не тільки в Україні, в усьому світі цього препарату, це була дійсно величезна проблема. Але стосовно колхіцину його достатньо, і ми раді запропонувати перші в світі ліки для прийому всередині, використання яких могло б мати значний вплив для здоров'я населення та потенційно запобігти ускладненню COVID-19 для мільйонів пацієнтів. Жан-Клод Тардів. Ну і механізм дії колхіцину при COVID-19, в принципі, він той самий, що і при подагрі, він той самий, що при атеросклерозі і кардіоваскулярних процесах. Вірус SARS-CoV-2, він індукує в макрофагах, мастоцитах, дендритних клітинах і пневмоцитах другого типу ось цю от зборку цієї інфламасоми, яка індукується каспазою, яка призводить до утворення прозапальної відповіді клітини і викиду великої кількості інтерлікінів. Це призводить до рекрутменту нейтрофілів, які знову-таки приходять в вогнище цього запалення і сприяють вже вторинному ушкодженню тканин. Ну і колхіцин, він впливає на мікротрубочки нейтрофілів і міграцію нейтрофілів. Він впливає на зборку ось цієї інфламасоми, він її блокує. І в результаті ми отримуємо ось такі протизапальні механізми і можливий ефект, ну, принаймні, він продемонстрований в канадському ось такому от дослідженні. Шановні колеги, ми маємо на нашому українському ринку препарат колхіцина, Colchicum Dispert, компанії PharmaSelect. Покази основні – це лікування гострих нападів подагри, профілактика нападів подагри, лікування перикардиту і профілактика рецидивуючого перикардиту, хвороба Бехчета і для лікування сімейної середземноморської лихоманки і запобігання амілоїдозу. Звичайно, тут немає рекомендацій щодо серцево-судинних захворювань і COVID-19. Напевно, це і неможливо, тому що, я вважаю, весь світ шокований результатами дослідження, тільки це все перетравлює ці новітні такі прориви і новітні результати. Але я думаю, що це знайде відображення європейських, американських рекомендаціях, ну і, звичайно, воно прийде до нас. Пізньосвітосіні, колхіцин, нові тренди, нові дослідження, нові виклики.